Існують риси в людському обличчі і речі в краєвиді, які знаходяться між собою в такому взаємовідношенні, що їх треба брати або всі разом відкинути. Але профіль, накреслений пером, який схоплює наймаркантніші риси обличчя, дасть про нього сильнішу ідею, ніж поганий образ в олійних фарбах. Це слова з передмови до книги Євгена Анацького «Портрети в профіль». Моя книга. Уродженець Глухова, один із засновників Української Центральної Ради. Відомий дипломат, який відбув вдалі дипломатичні місії на Кубані і в Італії. Внаслідок непереборних обставин громадянської війни назавжди мусив залишити рідні землі. Відомий політик, він був одним з лідерів організації українських націоналістів і представником ОУН в Італії. Поза тим, блискучий редактор, есеїст, письменник, історик, прозаїк, автор «Україна італійського словника». За його плечима 8 томів української малої енциклопедії. Головував в Українській центральній репрезентації, яка представляла закордонних українців в міжнародних організаціях. Євген Анацький не тільки історик, не тільки редактор, не тільки журналіст, він ще і блискучий письменник. Тримільні портрети Габріеля де Ануце, Оскар Вайльд, Вольфганг Гете, Нікола Паганіні, Джузеппе Кардуччі, Джузеппе Маччіні, Аніта Гарібальді, Енріко Карюза, Іван Франко, Євген Коновалець і Тарас Шевченко. Все це в книзі Євгена Анацького «Портрети в профіль». Моя книга.